Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях, і сьогодні хочу запропонувати рецепт морса із квашених помідорів або заправка для борща із кислих помідорів. Борсів на 4-літрову банку 4 ложки ось так, 4 ложки ось такої кам'яної солі розбавляємо у невеличкій ємності. 2, а не 4 літри, значить 4 ложечки солі, 3 і 4. Водичку я взяла тепленьку, щоб сіль краще розчинилась. Так, сіль розчиняється у воді, відставляю її. А зараз я займусь помідорами. Між помідорами я кладу листочки вишні, смородини і винограду. Листя селерії буду класти зверху. І додаю чесничку трішки. Ось це, подивіться, я вже почистила всі помідори. Я хочу додати сюди ще солодкий перець. Він придасть таку пікантну аромату цим помідорам засоленим. Все. Ось так почистила помідори від шкірки і між ними розклала листя вишні, винограду і смородини. А зверху я кладу листя селери. Буде такі. І ще додав туди чесничку. Поки я тут поралась із помідорами, очищала від шкірки їх. Сіль майже розчинилася у воді. І я цим розчином буду заливати ці помідори. І заливаю холодною водою. Ось так, повністю залито розсіл, ставлю в тепле місце, накриваю кришкою пластиковою і чекаю. Давайте спробуємо. Дивіться, вже помутніла вода, і тому, мабуть, вже помідорки смачненькі. Давайте цю маленьку попробуємо. Ой, які гарні шкірки. Саме раз. Стояли мої помідори 5 днів, вже сквасились, і трішечки ми їх поїли. Ще дуже багато помідорів на грядці, і я рішила зробити морс з цих помідорів. Тим більше вони очищені від шкірки, можна не чистити. Зараз покажу, як це буду робити. Це так називаємо заправка для борща із квашених помідорів. Дуже смачно виходить червоний борщ із такої заправки. Якийсь там аромат. Дуже смачна заправка буде. Ідеально. Можна просто порізати помідори, заквасити без всяких спецій, без ось цього листя. Зараз це листя я вийму. Помідори перекладу в цю велику миску і блендером перетру. Листя винімаю, кидаю, воно вже нам не потрібне. Так, виняла я всі помідори ось в кастрюлю, а водичку цю вилью, вона не потрібна. Можна використати оцей сік, але я буду робити густий морс, тільки з помідорів, без цього соку. Беру блендер і збиваю все. Дивіться, вийшов от такий густий морс. Смачнючий. Ну, я робила без шкірки, можна і шкірку. Блендер все переб'є. Насіння також не буду перетирати. Борщі буде саме те. Тепер ставлю на вогонь на 10-15 хвилин. Смачний, дуже смачний. Дивіться, після закипання соку варю 10 хвилин. Потім розділю по бутилках. Дивіться, закипів сік і тепер 10 хвилин я ще проварю. Але добавлю ось такий набір трав.
укріп, зонтик і селен листя. Хай повариться з ним, адже це заправка дощу, аромат не буде заважати. Так, ще 5 хвилин, хай повариться. А розливати я буду ось такі пляшки із-під шампанського. Звичайно, я цю пляшку гарно помила. Ой, подивіться, яка краса. Гарячими. Можна закатати в банки. Ну, банки в мене для інших цілий будь. А це аромат від кропу дуже гарний. Викидуємо його. Цю траву я викидаю, вона не потрібна вже. Далась мій аромат. Ось так. А морс я буду розливати зараз по бутилкам. Дуже зручно. Місця мало займають. Поставив собі в куточку і зберігається. Зараз гляну, скільки. Такі бутилки використовую для вина, але вина в цьому році мало я закрила. Тому піде для морса. Ну, звичайно, потім я їх витягну, тому що вже їх не помиєш від цього морса потім. Ось так. А саме цікаво, як я буду їх закривати. Укупорювати. Беру марлю і ось так пальчиком. Можна взяти бінт, можна марлю. Ось так. І засипаю сіллю. Трішки, потрішки туди засипаю. І твориться там пробка. Все. Буде так стояти. Коли потрібно, зимою буду її використовувати для буща. Користуйтесь. Ще зібрала одну баночку помідор і зараз буду знову засолювати. Або знову зроблю морс, або тільки вже шкіркою, або коли закваситься помідори, я їх закатаю в банку. Ось так. Безкінечний процес. Одні засолюю, другі закриваю і так. Ще довго, поки помідори не закінчаться. Ще будуть мариновані помідори, квашені, морс ще закрию. А ви? Закриваєте так помідорів багато.